тим часом баскетбольний клуб «Будівельник», який теж веде боротьбу на євроарені, уже приймає вітання з виходом до топ-8 найкращих команд Єврокубка. Напередодні команда Айнерса Багацькеса удома в останньому поєдинку групового етапу розбила російський «Тріумф» 88-77 та з першого місця вийшла до стадії плей-офф. Наступним опонентом «Будівельника» буде ще одна російська команда «Спартак». Перший поєдинок відбудеться на майданчику опонента у Санкт-Петербурзі 6 березня, а матч-відповідь за тиждень пройде у столиці. Я рад за команду. Ми все робимо для того, щоб показати хороший результат, хорошу ігру. І поки що у нас виходить все, так що будемо старатися ще кращим. Я доволен, в першу чергу, спасибо всім зрителям, в першу чергу, і вашого телеканалу, і всім болельщикам, які були на матчі, тому всіх чекаємо. Приходите, підтримуйте, більше підтримки, більше побед.